Вівторок, 11 квітня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Ворог знову обстріляв Нікопольщину. Втрати росіян перевалили за 179 тисяч та в Україні хочуть заборонити відому соцмережу TikTok. Про все це вже за мить. З тривогою та ворожими обстрілами так прийшла ніч на Дніпропетровщині. Окупанти вчергове вдарили по Нікопольщині з важкої артилерії. З нами на прямому зв'язку Альбіна Гриненко. Вона розповість детальніше, яка ситуація в області. Альбіно. Вітаю, Олено. Неспокійна ніч сьогодні була на Нікопольщині. Ворог обстріляв з важкої артилерії Марганецьку громаду. Туди прилетіло з десяток снарядів. Рятувальники вже працюють, постраждалих та загиблих немає. В інших громадах Дніпропетровщини ніч та ранок пройшли спокійно. Зокрема, й у Нікополі. Прошу пряму мову. Дякуючи нашим військовим, вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Також вчора в день окупанти 11 разів гатили по Марганецькій громаді з артилерії. Пошкодили один житловий будинок та господарчу споруду. На місцях працюють надзвичайники, люди не постраждали. І на цю годину у мене все. Якщо з'явиться додаткова інформація, ми обов'язково повідомимо про це у наступних випусках новин. Олено. Дякую, Альбіно. Це була наша кореспондентка Альбіна Гриненка, яка розповіла про ситуацію в області. А ми продовжуємо. Комендантська година на Великдень залишається без змін. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Наголосив, Дніпропетровщина – прифронтовий регіон і немає нічого важливішого за безпеку. Мешканців закликають з розумінням поставитися до цього рішення, правоохоронців та рятувальників посилити заходи безпеки. Майже 40 авіаційних та 7 ракетних ударів здійснили росіяни за минулу добу. Гатили по військових позиціях та цивільній інфраструктурі. Ворог продовжує наступальні дії на напрямках Лиман, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Однак наші захисники дають гідну відсіч. За добу відбили 52 ворожі атаки, а ще збили гвинтокрил Мі-24. Втрати ворога перевалили за 179 тисяч. За добу ліквідовано ще 500 орків. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. Також вчора відбувся черговий обмін військовополоненими. Вдалося повернути додому ще 100 захисників і захисниць, 80 чоловіків і 20 жінок. Це армійці, прикордонники, воїни військово-морських сил, нацгвардійці. Серед них, до речі, оборонці Азовсталі. Вона виконувала свій обов'язок та загинула під час стрілянини на Південмаші. Віру Лебединець посмертно відзначили орденом за мужність 3-го ступеня. Жінка працювала в охороні на підприємстві. Її та ще 4 вартових розстріляв солдат-строковик Артемій Рябчук. Віра намагалася його зупинити, за це отримала автоматну чергу. Нагороду прийняли мама, сестра та 12-річна донька загиблої. І енергетики підбили підсумки найтяжчого осінньо-зимового періоду в історії. Кажуть, Дніпропетровщина його стійко витримала. Енергетики боролися, аби забезпечити українців світлом та теплом. Фахівці ліквідували понад 5 тисяч аварій, полагодили 730 об'єктів та сотні ліній електропередач. В Україні створили петицію, аби заборонити TikTok. Одна з таких зібрала вже понад 10 тисяч підписів. Буцімто соцмережа несе пропаганду та призводить до деградації людей. Табу на TikTok частково ввели в Штатах, Британії, Австралії та Євросоюзі. Що думають про заборону українці та чи є інший вихід убезпечити себе від вкидів? Дивіться далі в сюжеті Альбіни Гриненко. З початку року в Україні створили чимало петицій. Там пропонували заборонити TikTok. Одна з них набрала вже понад 10 тисяч підписів. Так як зараз багато пропаганди йде через відео з TikTok-у, пропоную закрити його повністю, хоча б на період війни в Україні. Головні причини – пропаганда, вплив на дітей та деградування. TikTok, можна сказати, він мене дратує. Інформаційна війна торкнулася і родини Айміни. Під вплив TikTok-у підпадають її батьки. Це не на жарт турбує дівчину. Постійно підходять батьки і кажуть, а ти чула, там під Дніпром вже війська Росії, там десь ядерна бомба. І постійно ось це промивання мізків, пропаганди, яка зомбує людей.
Моджахеда вбила Верховна Рада. В Україні палять церкви Московського патріархату, а Зеленський продав нашу державу. Такі вкиди ширяться просторами Тіктоку. І не тільки зі сторони агресора, а й з нашої, бо чимало людей вірять пропаганді. Чи вихід повністю заборонити Тікток, бодай на період війни? Медіаексперт Артем пояснює. Тікток, як і більшість соцмереж, має багато відео, які мають в собі якісь пропагандистські наративи, якісь елементи інформаційно-психологічних операцій. Заборона Тіктоку, вона не принесе якоїсь великої користі, тому що ворожа інформація, ворожі наративи, вони присутні у всіх соцмережах. Утім, позбавитися вкидів у мережі можна й без радикальних заборон. Заходити, от кнопка «Поділитися», «Поскаржитись» і тут вже вибираєте причину, на яку ви хочете поскаржитись. Там поведінка з елементами ворожнечі, або там тероризм, або шкідлива дезінформація. А от думки дніпрян різняться. Комусь китайська розважальна соцмережа до вподоби. Тому що TikTok – це такий додаток, у якому ми усі проводимо свій вільний час. Це вже як звичка. Мабуть, негативно, тому що це хороша площадка для реклами. Бо інформацію можна там подивитися і не заходити на офіційні істочники. А хтось радіє, що така мережа може зникнути з інформаційного поля. Це гарна новина. Пряме втручання в мозок дитини. Тобто, на вашу думку, якщо б його взагалі заборонили, це було б чудово? Це було б прекрасно. Наскільки контент Тіктоку токсичний і чи є пропагандистський вплив на людей, психолог Максим Реуцький пояснює. Це інформаційний наркотик. Дуже часто скасування додатку Тікток провокує в дітей ті ж самі абсолютно ідентичні реакції, як у будь-якого залежного. Тобто відчуття нудьги, спалахи агресії, я не знаю, куди себе подіти, все не цікаво. Тобто реакції абсолютно схожі до реакції наркомана. Єврокомісія, ЄС, Штати, Канада та Австралія заборонили держслужбовцям використовувати китайський додаток через ймовірність шпигунства. Петиція ж в Україні зібрала вже понад 10 тисяч голосів з 25 тисяч необхідних. Якщо їх вистачить, ініціативу розгляне президент. Ще є 76 днів. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров, Сергій Гончар, Олег Одринський та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. І наостанок – апокаліпсис на Росії. У Камчатському краї вивергається небезпечний вулкан Шевелуч. Висота викиду попелу до 20 кілометрів. Ситуації присвоїли найвищий червоний код авіаційної небезпеки. Відеоспостереження за горою складені через циклон, снігопад та хуртовини. Місцеві не на жарт стурбовані. Офігеть. Дорога Ключівськ-Камчатськ. І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Залишайтеся з 11-м. Побачимось.